Пластитом називають пластичну вибухову речовину, російською – пластичеське взривчате вещество – ПВВ. Пластит виготовляється на основі гексогену з доданням пластифікаторів. Містить від 75 до 90% гексогену. Пластит є брезентною вибуховою речовиною нормальної потужності. Він має тротиловий еквівалент близький одиниці. Тобто по потужності він приблизно схожий до тротилу. Пластит марки ПВВ-4 – один з найпоширеніших видів пластиту. Він не гіроскопічний, не розчиняється у воді. Його плотність 1,42 грама на сантиметр кубічний. Швидкість детонації – 7000 метрів на секунду. Температура спалаху – 210 градусів. Об'єм газоподібних продуктів вибуху – 850 літрів на кілограм. Фугасність – 280 сантиметрів кубічних. Брезентність по ГЕСу – 21 міліметр. Пластит являє собою тістоподібну масу, схожу на пластилін. Зазвичай сірого або світло-коричного кольору. Легко деформується руками. При зменшенні температури навколишнього середовища пластит буде м'ятись важче. З нього можна робити заряди різної форми. Для руйнування залізних та залізобетонних конструкцій заряди мають щільно прилягати до об'єктів руйнування. Пластит дозволяє заповнити всі нерівності, заглиблення та заповнити собою всі болти та гайки, тим самим щільніше прилягаючи до об'єкту. У випадку використання тротилових шашок нещільність прилягання заряду доведеться компенсувати більшою масою заряду. Також з пластиду можна робити фігурні заряди, що дозволяє використовувати суттєво менше вибухові речовини у порівнянні з тротиловими шашками. Цим він і заслужив свою популярність. Для кращого вибуху пластит потрібно як можна краще зжати та ущільнити. Пластит дорожчий у виготовленні, ніж тротил, тому його зазвичай не використовують для виготовлення снарядів. До ударів, тертя та теплого впливу пластит малочутливий. Як написано у посібнику, при прострілі кулею зазвичай не детонує. Пластит не вступає в реакцію з металами. Пластит можна легко ініціювати капсулем-детонатором, наприклад, КД-8, вставленим не менше, ніж на 1 см. Пластит є дуже токсичним та шкідливим для нервової системи, якщо він потрапить на слизову або всередині організму. Тому рекомендую працювати з ним у одноразових рукавицях, які потім викинете. Пластит не сильно, але липкий. З ним зручніше працювати мокрими руками. Хоч пластит і трохи липне, але зазвичай цього недостатньо, щоб він самостійно добре закріпився на об'єкті. Тому його потрібно додатково фіксувати. Щоб вибух відбувся краще та всі частини заряду здетонували, їх не проскидувало, заряд потрібно додатково ущільнювати, обмотавши тканиною, плівкою, пакетом або навіть скотчем. Наші запаси брикетів пластиду вже давно закінчились на складах. Тому зараз пластит добувається з боєприпасів, які не використовуються. Наприклад, з заряду ДКРП для радянської установки розмінування УР-77. Ззовні він схожий на пожежний шланг. У одному метрі такої кишки знаходиться приблизно 6 кг пластиту. Якщо ви побачите таку річ, не намагайтесь її розібрати самостійно. Вона дуже небезпечна. Повідомте про неї саперів. Вони вам будуть дуже вдячні. Ось так виглядає частина заряду ДКРП. Зовні тканинне оплетення, під ним поліетиленова плівка, пластит та ось такий товстий детонаційний шнур. Цей детонаційний шнур йде по всій довжині заряду та забезпечує детонацію заряду по всій довжині. Інколи на місцях з'єднання частин заряду такого шнура може бути два. Ще раз нагадую, він є дуже небезпечним, тому розбирати даний заряд не потрібно. Всередині йдуть направляючі з синтетичної мотузки.
Ось такий чудовий вийшов вибуховичок. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.